Прощання із активною діячкою ОУН. Багатолітня бранка сталінських таборів Марія Макуундужа відійшла у вічність у віці 94 років. Сьогодні ж усі охочі мали змогу провести покійну в останню дорогу. Про непростий життєвий шлях Марії розкажуть наші журналісти. Марія Макогон вступила в організацію українських націоналістів у 1942 році. Відтоді активно боролася з окупантами. Її перший чоловік, хорунжий Служби безпеки ОУН Володимир Панас за позивним «Срібний», загинув у підпіллі у 1953 році. Марія ж потрапила під машину сталінських репресій. Вона була арештована в 1948 році. Особливою нарадою була засуджена на 10 років особливих концтаборів. Відбувала цей термін в жахіттях, але тим не менше, вона не зламалася, вона була прикладом для нас всіх. Свій термін Марія відбувала у Магадані, в одному із найсуворіших таборів Радянського Союзу. І то жінки на Магадані на лісоповалі працювали, то 8 років вона відбула там, вернулася до Львова. Не прописали і сказали за 24 години забратися з Львова. Тому репресована змушена була покинути рідне місто і упродовж 8 років жити і працювати у Воркуті. Згодом повернулася до Львова, де познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком, колишнім політв'язним, членом проводу ОУН Петром Дужим, чиїй долі теж важко позаздрити. Забрали його разом з вагітною дружиною, дитинка в тюрмі померла, жінка скорше звільнилася. Потім вже як він звільнився, то вони ще мали двох діточок, але дружина його померла швидко, діти були мацюпесенькі. Подружжя не мало спільних дітей, та Марія виховувала і любила двох доньок Петра як рідних. Попри ярлик неблагодійності на їхній сім'ї, Марія з чоловіком завжди залишалися щирими українськими патріотами, а зі здобуттям Україною незалежності брали активну участь у громадському житті. Заходи, які ми всі мали, їздили на якісь посвяти, чи навіть перед захоронені часто було спочатку. От, вона всюди з нами їздила, була членом брата. Вона нагороджена, кілька має орденів від президентів. Нас ніхто не визволить. Ми завжди будемо в ярмі. Якщо ми самі себе не визволимо, то ми ніколи не будемо вільні. Похоронили Марію Макогон-Дужу на першому полі Личаківського кладовища, поруч з могилою її чоловіка. Давид Берішвілі, Василь Сорока, Любомир Чайка. Правда тут.